Перший раз, втім не у перший клас, а у вищий навчальний заклад. Так почесним членом великої родини Рівненського державного гуманітарного університету намагалися стати майже 15 тисяч абітурієнтів. Втім, так пощастило не усім. Поступили на державну форму навчання 1680, почти 1700 і на заочну. Так більше 2,5 тисяч абітурієнтів у нас різних форм. Так що ми нормально відбули вступну кампанію. Маємо сильний контингент студентів, маємо роботу для викладачів. Традиційно у День знань студенти РДГУ урочисто покладають квіти до пам'ятника першій вчительці, оскільки саме перша вчителька є тією людиною, яка відкриває дитині двері у зовсім інше життя. Саме в цей день, 1 вересня, колишні абітурієнти стали почесними студентами. У підтвердження нового статусу двом першокурсникам ректор вручив символічний ключ від знань та студентський квиток. Новоспечені студенти кажуть, трохи хвилюються, втім вже зуміли знайти собі друзів серед одногрупників, а разом не так страшно. 1 вересня в мене хвилювання невеличке. Все-таки це нове середовище, нові знайомства, нове оточення. Я вірю в те, що тут мені дадуть потрібну базу знань. Надіюсь, що буду щасливою, коли буду навчатися у цьому університеті. З деякими першокурсниками вже встигла познайомитися і голова студентської ради РДГУ Анастасія Карпова. Вона розповідає, новоприбулі дівчатка та хлопчики дуже ініціативні і вже висловлюють готовність брати активну участь у житті університету. Адже окрім навчання, студенти РДГУ постійно організовують різноманітні вечори та концерти, а також є учасниками наукових конференцій. Хочеться вже 2 вересня, хочеться почати з ними працювати, хочеться затягувати їх в нашу громадську роботу, в громадську діяльність. І вони такі готові в нас змінюватись і змінюватись. Студентка 4-го курсу РДГУ Марія Котерно свій прихід в університет згадує із ностальгією. Зазначає, приємно відмітити, що за 3 роки навчання завдяки університету вона стала професійною та цілеспрямованою людиною. Прийшовши 1 вересня в стіни РДГУ, я була дуже сором'язлива дівчина, яка приїхала в нове місто, але пробувши 3 роки, вже ось 4-й рік в РДГУ, я зрозуміла, що тут можна стати собою. І я такою і стала. Тому я дякую РДГУ за те, що це став мій другий дім, де я змогла проявити себе, і що бажаю всім першокурсникам. Вікторія Бондар, Вадим Друздюк, випуск новин.